50 тисяч євро за понад сотню картин 60 закарпатських художників. Авторами стали митці різних поколінь та майже всіх творчих спілок Закарпаття. Полотна відбирала спеціальна комісія і лише в одному екземплярі. Досвідчений майстер пензлі Іван Бровді жартує. Тут є і хороші роботи, і є слабі роботи, так як і завжди буває. Тільки хороших не буває робот, тільки хороші, тільки погані теж не буває. Вже треба виставлятися для чого? Щоб побачити себе між іншими, як ти виглядиш, щоб ти міг порівняти себе з іншими художниками. І це дає стимул для росту послідуючого. Тут замічаєш свої помилки. Для Аттіли Коприви ця виставка так само важлива, хоч і не виокремлює її з-поміж інших. Але настільки масштабних проєктів за останні часи не пригадує. Можливо, є такі програми, може, є такі проекти, але поки що я про них не знаю. Це є дійсно подією, тому що це говорить про те, що закарпатське мистецтво цікавить Угорщину. І це для нас дуже важливо. Придбані закарпатські картини також поповнять Державний фонд Угорщини. Полотна проходять серйозний відбір. Сучасне закарпатське мистецтво, яке органічна частина українського мистецтва, але своїми коріннями дуже глибоко корінюється у угорське мистецтво. Тобто дуже цікаво для угорців, що які сьогоднішні досягнення України і особливості в Закарпатті. І для нас дуже важливо, що як нас приймають у контексті угорського мистецтва, яке є частиною всесвітньої мистецтва. На знак дружби між Угорщиною та Україною уряд сусідньої країни і надалі планує підтримувати українську культуру. Угорщина намагається підтримувати зв'язки з закарпатцями, в тому числі і закарпатськими угорцями. Адже у вашому краї проживає чимало талановитих особистостей. І не лише серед художників. Саме тому угорці загалом намагаються підтримувати культурне життя краю. Виставка в Будапешті триватиме до січня 2017-го. Далі картини передадуть у власність державних закладів Угорщини.